Що таке піклування? Це коли ми ретельно збираємо «Welcome Pack». Тут і техніка, і ніштяки, щоб ти почувався частиною команди. Це коли наш кур'єр привозить тобі все це додому в будь-який куточок України. Це коли ми враховуємо інтереси кожного та даємо на вибір багато опцій – від медичного страхування до well-being deposit. Це коли навчаєшся та можеш навчати інших. Піклування – це можливість брати участь у тренінгах і навчальних програмах, не виходячи з дому. І не тільки для тебе, але й для всієї родини. Це прикольні подарунки для кожного. Піклування – це коли думаємо не тільки про тебе, але й про твоїх друзів. Це коли твою квітку поливають і рибку кормлять, навіть якщо ти 2 роки не був в офісі. Піклування – це крутезний стілець, як не крути. Це коли ми думаємо про тебе у найважливіші моменти твого життя. Нас вже понад 7 тисяч, але ми піклуємось про кожного з вас, тому що причин це робити ще більше.